Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Визнання Палестини. Ізраїль відкликає своїх послів з 3 європейських країн, адже влади Норвегії, Ірландії та Іспанії сьогодні оголосили, визнають палестинську державу. Ізраїль каже про підрив свого суверенітету і загрозу безпеці, а от європейські уряди вбачають у визнанні Палестини шанс на мир на Близькому Сході. Більше про ситуацію та її наслідки кореспондентка ТСН Катерина Федорченко. Одразу 3 європейських країни одна за одною роблять гучні заяви про визнання палестинської держави. На таке рішення наважуються Норвегія, Іспанія та Ірландія. Реакція Ізраїля миттєва. Він називає ці рішення неправильними і такими, що не сприятимуть ні звільненню заручників, ані миру. Та відкликає з цих держав своїх дипломатів. Ось як це коментує ізраїльський міністр національної безпеки. Держави, які сьогодні визнали палестинську державу, нагороджують убивць і зловмисників. Ізраїль веде військову операцію у секторі Гази з минулого жовтня. Тоді бойовики угруповання «Хамас» напали на мирних ізраїльтян, вбили понад 1200 людей і 2,5 сотні забрали у заручники. Нині у бойовиків лишається трохи більше сотні заручників. Частину вдалося обміняти, щодо частини підтвердити загибель. У заблокованій Газі, де проводять військову операцію, повідомляють про гуманітарну кризу, голод та понад 35 тисяч смертей. Визнанням Палестини деякі країни Європи сподіваються покласти цьому край. До Іспанії, Ірландії та Норвегії можуть приєднатися ще й Словаччина та Мальта. Їхні аргументи, зокрема іспанського прем'єр-міністра Педро Санчеса, ізраїльська влада досі не має плану виходу з цієї війни. Прем'єр-міністр Нетаньяху не має мирного проєкту для Палестини. Боротьба її з терористичним угрупуванням є законною і необхідною після подій 7 жовтня. Але Нетаньяху створює стільки болю, скільки руйнувань і стільки ворожнечі в Газі і нарешті території Палестини, що життєздатність рішення за принципом двох держав знаходяться під серйозною загрозою. Про дві держави – палестинську та ізраїльську – в ООН вперше заговорили у 1947 році. Визнання двох держав мало стати рішенням, яке вирішило би палестино-ізраїльський конфлікт за принципом поступки територіями в обмін на мир. Утім, цього не відбувається вже багато десятиліть. Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос розповідає, які зараз настрої в Ізраїлі з цього питання. Громадська думка здебільшого виступає проти створення палестинської держави. І Нетаньяху на цьому спекулює. Треба, очевидно, що це ж не питання 7 жовтня, це питання, яке вже розтягнулося на майже 100 років. Цього місяця Генасамблея ООН більшістю голосів підтримала резолюцію із закликом надати Палестині більше прав як країні-спостерігачці. Та закликала Радбез схвалити запит палестинської держави стати 194-м членом ООН. Проти резолюції виступили, зокрема, Ізраїль і Сполучені Штати. І ще 2,5 десятки країн утрималися. Україна, до речі, має більш як 2 десятиліття історії дипломатичних відносин з Палестиною. Їх встановили ще у 2001-му. Утім, нині під час голосування в ООН вирішила утриматися. Це політичне рішення. Зараз ми більш занурені в свій власний конфлікт, ну, в війну, російсько-українську війну. І нам потрібні голоси арабів, підтримку українських резолюцій. Одночасно з цим, да, Україна прагнула отримати підтримку з боку Ізраїлю. Європейські країни мають інтереси не лише в Ізраїлі, але й інтереси в арабських країнах. І сьогоднішній конфлікт, він заважає в значній мірі, в тому числі, реалізовувати їхні власні інтереси. Тиск на Ізраїль і, зокрема, на його прем'єра Бен'яміна Нетаньяху посилюють не лише окремі європейські держави, а й Міжнародний кримінальний суд. Прокурор якого днями оголосив, домагатиметься ордерів не лише для бойовиків Хамасу, а й для ізраїльського керівництва за його дії у Газі. Чи схвалять судді ці ордери? Наразі питання відкрите. Якщо так, здійснювати затримання підозрюваних доведеться не суду, бо той не має власної поліції, а правоохоронцям країн, які визнають його юрисдикцію. І таких 124. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.